І останній рік був таким кризовим, тому що дуже часто в нього наставала цукрова кома. Ого, донька співака та композитора В'ячеслава Хурсенка Марія вперше відверто про хворобу батька та причину смерті. Один таких приступів стався на рибалці, до нього не було кому підійти. Ну, при татовій ситуації обов'язково треба давати щось солодке. Якщо ти вже бачиш, що мати не можеш, то треба лити воду з цукром. Ексклюзивно для глядачів ютуб-каналу Ростислав Продакшн Марія також пригадає знайомство батька з її матір'ю, весілля та як вони оговталися після смерті В'ячеслава Хурсенка. Ні, ну мама дуже любила тата мене. Дуже велика любов була. Ось загалом, як мама зараз, як вона пережила смерть батька? Марія Хурсенко також поділиться, чому батько був проти музичної кар'єри доньки. Який вибір сьогодні зробила Марія, а також про особисте. Як склалося твоє особисте життя? Відверті запитання та чіткі відповіді сьогодні почуєте в етері. А яким він був з тобою в побуті? Таким жорстоким трошки, жорстким. Аби підтримати нашу розмову і вшанувати пам'ять В'ячеславу Хурсенку, ставте ваші вподобайки, залишайте гарний коментар в підтримку. І поширюйте нашу розмову, аби слава про таких великих виконавців лунала по всій Україні. Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні продовження інтерв'ю з Марією Хурсенко, українською співачкою. Зростають у гніздечку соколята та донькою співака В'ячеслава Хурсенка. Тато, тато, не заросли сліди травою. О, Боже, ти за все мене прости. Поговоримо ми сьогодні про «Голос країни», твою участь у цьому проєкті. Крутиться земля. І також про пісні, авторські пісні та пісні батька. І особисте життя, звичайно. Люди люблять дізнаватися різні подробиці. Марія, значить, шлях на «Голосі країни». Ти виконала пісню батька «На острові чекання». Дуже красивий виступ, і три тренери натиснули цю червону кнопку. Яка була твоя реакція, перечуття, і Тіна Кароль тоді не повернулася до тебе, чи образилась ти? Ну, почну з того, що це був мій третій раз я стояла на сцені. «Голос України». Так, це третя моя сцена була. Ого. Я не професійна співачка, я взагалі не маю музичної освіти, я ніколи не співала. Просто десь у віці 20+, 21, так, десь 22, я пішла на перші уроки вокалу. І це було просто хобі для мене. Потім був концерт пам'яті, який я організувала у Луцьку, де я виступала, але теж позиціонувала себе не як артистка, а як дочка. І далі майже відразу я завагітніла, народила, і мені написали з «Голосу країни», чи не хочу я взяти участь у проєкті, оскільки дуже часто виконують пісні Хурсенка, саме «Соколята». Я тут собака до мене прилізла. Чи я не хочу теж взяти участь? Вони, напевно ж, побачили якусь фотографію з того концерту, вирішили, що я співаю. Я кажу, я не співачка. Взагалі вокалом вже більше року не займаюсь. Але сказали, що в тебе є час, 3 місяці, ти можеш підготувати пісні, нам вислати, щоб ми побачили, чи дійсно щось можливо, чи неможливо. І після того я вже почала знов інтенсивно займатися вокалом. І от, власне,
те відео, яке ти бачив, то це був третій раз я на сцені. Другий раз я була на 6-му місяці вагітності, був теж концерт пам'яті в Києві в жовтневому. Це вже не я була організатором. І ось так, власне. Голос країни, так? Тобто третій раз взагалі на сцені, але вокал і оцінили три тренери. Уяви собі, яка була твоя реакція? Розкажи. Ну, я справді була в шоці. Я думала, ну, в принципі, побачать люди, та й все. Ну, я на репетиціях я чула, як співали інші. І, ну, моя фішка, напевно, була все-таки в пісні Курсенка і в тому, що в мені присутня якась душа, в тому, що я щось несу, сімейне, творче, вдовження свого батька. І на цьому все і обігрувала. Я не володіла прям таким професійним вокалом, як всі інші. Тому я й не мала великої надії про те, що я можу пройти далі. Справді для мене було несподіванкою, що прям три тренери повернулись. Знаю, можливо, і Тіна би повернулася. На відео видно, що вона теж пройнялася цією пісною, моїм виконанням. Але, звичайно, я не ображаюся. Так. Але я знаю, що твій батько В'ячеслав Хрисенко не хотів, щоб ти співала. Чому так? Ну, можливо, він знав, як тяжко в шоу-бізнесі, що це нелегка справа. Я хочу не виїжджати, але жити нормально тут і працювати нормально, і бути потрібному суспільству своєму. І якось бути спроможним допомогти не тільки друзям і рідним, а й взагалі якось духовності нашій. І навіть я й не ходила в музичну школу, напевно, через те, що він не хотів, щоб я починала. Хоча в мене були якісь вокальні дані, були, тому що я співала в школі в хорі, в якомусь там ансамблі, десь я так була задіяна. Ну, я не знаю, так оці роки, от коли там ти була мала, молода, в тата було багато гастролей, він був зіркою. Як пригадуєш ти ці моменти? Так, його дійсно часто не було вдома. Його впізнавали часто, ну, коли я з ним гордилася, напевно, ним. В школі та, ну, в принципі, всіх місцях, де мені треба було казати прізвище, то впізнавали і питали, ким я приходжусь по сьогоднішній день. А яким він був з тобою в побуті? Таким жорстоким трошки. Жорстким. Не так, не жорстоким, жорстким. Чому? Так, в мене така була. Він мене так виховував дуже, дуже сильно. Наприклад, в літній час мені дозволялося гуляти до 10-ї години вечора, а зимовий час до 8-ї. І коли я поступала у вищий навчальний заклад, для мене теж діяло обмеження, що я можу поступити тільки в Луцьку, тому що я повинна бути тільки вдома. Ти У була нього проти, така була звичайно. гіперопіка, і дуже він переживав постійно за мене, хвилювався. Але разом з тим, я, ну, за ним, я знала, що в мене тато є, що в мене, що він мене захистить в будь-якій ситуації, і так і, в принципі, було, в яких ситуацій не попадало, то мій тато міг розрулити не тільки мої ситуації, а й ситуації моїх друзів. Ти єдина донька, правильно? Так. І, можливо, такі спогади про маму, так? Ольга Хорсенко, твоя мама. Як вони загалом познайомилися, там, освідчення, одруження? Вони навчалися в одній школі. Вона казала, що він такий був трошки зазнайка і, ну, не віяв смаку, коли в школі був. Ну, він там був солістом хору, вона це знала. А потім він їй не дуже подобався, він чогось російською розмовляв. А він же ж, ну, в принципі, сам родом з Дніпропетровська, Дніпра зараз. Так. Та його батько, і він там народжений був. І вони якось познайомилися в тролейбусі. Я так зрозуміла, тато був трошки зухвалий, мамі це не дуже сподобалося, але
Погані хлопці завжди подобаються. І в них все дуже швидко відбулося, тому що якось навіть я не вникала, скільки часу вони прозустрічались, але я так зрозуміла, менш ніж півроку він зробив її, освічився. І мама реакція, яка Все, була. все дуже швидко було. Ні, ну мама дуже любила тата мене. Там дуже велика любов була. Ось ці пісні, виходить, він більшість пісень присвячував мамі, так? Можливо, якось назвеш, послухаємо невеличкий фрагмент. Вона російськомовна, оце ти Давай якусь простіш мені. україномову. Ти знаєш, я не знаю, але от така україномовна пісня. Боже, там, де він веде щось там, якраз у них ніби весілля має бути. Я не От у пам'ятаю, як мене є назвати. пісні «Соколята на острові чекання», «Сповідь», «Панує ніч», «Я тебе розлюбив». Оце панує ніч, панує ніч. А я твоїх піжонів бив, бо я тебе по-справжньому любив. Ого. Мені ще здається, що це якраз там про маму, про цей процес, як вони там одружувались. Це для мене там, мені так завжди уявлялось. Чи можу я тобі поставити особисте запитання? Якщо хочеш, відповідай, якщо ні. Загалом, як мама зараз, як вона пережила смерть батька? Ну, перший рік нам було складно, тому що тато, в принципі, все вирішував у всьому, все тато. І в певній мірі я на себе трошки перетягнула опіку над мамою, хоча я була ще тільки 19. І те, ну, вона каже так, що я далі по життю йду з тим, що я її опікую. Що, можливо, їй це не потрібно, але чомусь я на себе таку роль тата перейняла. Ну, в принципі, в мене його характер такий сильний, я б сказала, не сильно для всіх комфортний, але прямий, я б ще так назвала. Ну, в шоу-бізнесі люблять такі характери, прямолінійний, ну, не боїшся сказати своє слово. Ну, я б не сказала. Чому? Мені здається, от Мені якраз здається, гострий на на язик вони дуже часто з'являються в ну, тата публічному трошки просторі. і недолюблювала за це, що він там не буду називати колег, але казала, що Хорсенко трохи ненормальний, він може їй в морду дати. Ага, навіть Ну, так. так. Да. Ага. Тобто його боялися його колеги навіть трохи. Деякі так. А як він загалом ставився до слави? До популярності, до Ну, він уваги? скромний був. Наскільки я бачила, наскільки я могла на ті роки проаналізувати, то він якось шарівся, як його впізнавали, якось так йому не сильно комфортно це було. А ще пригадай мені момент, то тобі було 19 років, так? Загалом ось ця хвиля популярності, вона лише зростала там після так смерті тата, чи навпаки? Ну, я б не сказала, що вона зростала, бо, в принципі, і вже на той момент хвиля популярності татової творчості вже спадала, вже в нього було менше замовлень, менше концертів, виступів. І я думаю, що він якусь, можливо, навіть якусь творчу кризу вже переживав цей момент. Тому, і, в принципі, його не стало, творчість його. Ну, продовжувала десь існувати, але не настільки, як було раніше. Не так масово. Також от в Вікіпедії зазначається, загинув після непритомності, наслідки цукрового діабету під час риболовлі під Луцьком. Чи знали ви про це? Так, звичайно, як не знаю. Тато вже довгий період, багато років, хворів на цукровий діабет, і останній рік був таким кризовим. Тому що дуже часто в нього наставала цукрова кома, і Ого. це можна було коригувати. Тобто, якщо він вловлював це, чи хтось його, хто добре знав, ну, мама, я чи хтось з близьких друзів, то вони бачили і казали: давай бігом, їж мед. Ми так само. А Мед? якщо пропустити мед, ну, Ага. тобто солодке щось. Так. В нього завжди було в сумці, він носив мед і носив шоколадку.
І якщо пропустити цей момент, в нього починалися приступ, починався, ну, виглядало це як судоми, як під час епілепсії людина не керує собою зовсім. Ого, я навіть не знав, що таке буває під час цього цукрового діабету. А Ну це. і один таких приступів стався на рибалці, до нього не було кому підійти. І він, власне, ну так як він не знав, що йому робити, вверх йому ніби тяжко було піднятись, бо машина була на пагорбі, і він пішов в іншу сторону, в озеро, в річку, не знаю, що це там було, і вплав. І Ага, через утонув. це в нього зупинилося серце. А що робити, наприклад, коли людина бачить? В мене був такий випадок, коли в людини була епілепсія, і я насправді врятував тоді людині життя. Це ми були студентами, це було десь, можливо, мені було 19 чи 20 років. І я тоді, ну, тобто, язик, знаєш, він заглутовувався, і я тоді цій дівчині, ну, я був єдиний тоді з нею, тобто, не було більш нікого. Я пальці поставив всередину, але потім мені сказали лікарі, що ти ще щасливчик, тому що вона тобі не відкосила, ну, пальці. Тобто, мені казали, що в такий момент треба щось м'яке, тобто, зняти одяг і перекрити, щоб язик, ну, Ну, так, кажу, це всередину. схоже. Я маю на увазі, бо теж людину от кидає Що робити в руки, такий момент? От ноги. якщо хтось побачить, от я сам не знав, що я Ну, буду. бачиш, епілепсія, кажу ж тобі, і цукровий діабет різне. Ну, при татовій ситуації обов'язково треба давати щось солодке. Якщо ти вже бачиш, що мати не можеш, то треба лити воду з цукром. Прям таку Цей з момент, цукром, прямо в щоб. цей момент, коли це відбувається. Так. Ого. Тобто це робити. А якщо епілепсія, то мені сказали, що має бути якась, ну, знімайте одяг, м'яка частина, аби от язик не проглотнула людина. І на бік голову треба ставити теж. Я ж сам не знав, що таке може відбутися, але треба знати про це. Дякую, що поділилася. І переходимо ми до «Голосу країни». Це такий в нас був фідбек. Виступ на «Голосі країни» ти обрала тренера свого Сергія Бабкіна. Чому вибір пав на нього? І така велика честь, чесно говоря, як І мені круто, честь, що... це мені честь. Він ніби близький, я знала вже попередньо, що він близький до творчості тата, оскільки він має пісню «Ще осінь зовсім молода», яку написав тата з Коваля, друг дитинства. Той друг дитинства, ну вони з ним, коли тато приїздив до свого дідуся з бабусею, там вони товаришували. Він написав цю пісню, і далі вже кум Бабкіна, тобі ж його син, цього товариша, вже презентував Бабкіну цю пісню, чи там прочитав він її, чи що, і вирішив взяти свій репертуар, і, ну, тобто написавши музику і ось та пісня. Я знала про це, і я знала, що він співає в пам'яті Порценка, і навіть було, що він був в Луцьку, він там на голосі щось це говорив, я не пам'ятаю, чи це вирізали, чи ні. То він, коли був в Луцьку, то я не пам'ятаю через кого, але він дав мені запрошення, щоб я прийшла на концерт, і він виконав цю пісню і казав, що це в пам'яті Порценка, казав, що я сижу десь там в залі. То він мене питав на голосі: ти була чи не була? Я була. І через це, напевно, що він трішки такий ближчий до татової творчості, я вибрала його. Чи підтримуєш ти зараз зв'язок якийсь з Сергієм Бабкіним? Зараз ні. Було колись пару років тому, я йому з днем народження привітала, у мене був його номер. Була колись теж на його концерті, бо його звукач робить мені аранжування. Зрозуміло. Я була там рада його бачити, цього звукача, і він мені дав запрошення на концерт. І після концерту я підходила до нього. Ну, це було ще до війни. Чи стежиш ти все, що відбувається зараз, його творчістю, чи не дуже? Ну, намагаюсь. Намагаюсь. Як можеш прокоментувати?
Ну, мені в принципі до вподоби те, що він перейшов на українську і творчість в нього стала. Ну, він, до І... речі, давно ще, от пісня про бач, я пам'ятаю, він українською писав. Та, Чи та. до Але повномасштабного разу, вторгнення? та, але ну, були ще російські в нього присутні. Тепер чисто україномовні і патріотичних багато, ну, змістовних таких про цей період часу пісень. Так, і шлях на голосі країни, до якого моменту ти дійшла, і що тобі дало це шоу? На другий етап я попала в ці бої, там, де дует. І вже на третьому етапі це вже була моя, мій останній етап, третій. Нокаут. Перед, тобто так, та, перед прямими ефірами я вже в прямі не попала. Але справді тобі скажу, що я була вже настільки виснажена, вже мені настільки надоїло їздити Серйозно? в Так, ці, чесно. а Я не чому? готова була. Ну, не готова. Я ж казала, що в мене ще була мала дитина, і я не так, як от в команді Бабкіна, переважно були молодші за мене, або вони там вже в Києві жили, і вони там собі зустрічались, тусили і так далі. Мені не до цього було. Я після виступу могла в 10 вечора я їхала собі за кермом в Луцьк, тому що в мене дитина. Як склалося твоє особисте життя? Вона ще поки не склалась. Ще ні. Ви розлучені, Ні. так, з чоловіком чи? Ми не одружувалися, він громадянин іншої країни, ми не спілкуємось. В зв'язку з війною спілкуємося інколи з його батьком. Вже так, як моїй дитині вже 6 років, вона вже має власний телефон, то він вже почав їй писати, інколи мені. Ну, але це не виглядає, знаєш, як турбота дідуся. Так. То такі у нас відносини. А з Їх не якої існує. країни? Німеччина. Німеччина. Ти перебуваєш в Німеччині, чи як загалом після повномасштабного вторгнення? Як з дитиною безпека дитини? Ми поїхали, тому що не знали, яка буде ситуація, але ми поїхали менше, ніж на місяць. Ми перебували, перечекали, побачили, що, в принципі, в нашому місті все стабільно. І повернулись. Та, і повернулись, тому що навіщо займати чиєсь там місце і допомогу також отримувати, якщо є люди, які дійсно цього потребують, які не мають житла. У мене є житло тут, тому ми повернулись. В Луцьку. Так. Твоя пісня «Постели рушники». Розкажи про неї, там твоя донечка. Ця пісня, це перша, напевно, це пісня В'ячеслава Хрусенка, хоча вона настільки змінена, що навіть включала я своєму викладачу по вокалу, і вона, та це ж якась інша. Навіть вона, знаєш, настільки не вловила, навіть що це той самий текст. Це перша пісня, яку я включила вже коли почалося повномасштабне вторгнення. По довгий період, ясно, ніхто не до музики, ні до чого. Потім щось мені так в голові ця пісня промайнула, я її включила. І, напевно, пройшло ще десь там півроку, і я її собі щось наспівала і вирішила, що я її хочу переробити, записати, зробити нову музику. І так. Так. І так почалось. Далі мені народилося відео, як я бачу це відео. І ми зробили це відео. Там взяли участь мами з дітками, переселенці також були присутні. Це стало не просто кліп-відео, це стало таким благодійним проєктом, тому що більшість мам, які брали участь, вносили свій внесок благодійний, і потім ці кошти ми завезли дівчинці, хворі на ДЦП. Яка благородна мета. Давай залишимо посилання в першому коментарі або під відео. Шукайте посилання на YouTube канал Марії і також послухайте цю пісню та і інші. Значить, як в тебе? От я дивлюся зараз твій канал, «Постели рушники», «Хурма», «Облиш», «Капучино».
Так, які пісні ти пишеш? Чи це більшість все-таки татові? Як у тебе щодо написання пісень? Ти також казала, в тебе немає музичної освіти, але ти все одно вивчаєш. Як в тебе там з гармонією і так далі? Ну, в мене, знаєш, як музика, більшість ти наспівуєш, і якщо людина для тебе має музичну освіту, вона це заграє. Мелодія. Так. І так було, в принципі, от пісня «Вода», пісня от кажу, на острові, пісня якраз «Пустили рушники», вона теж, я її наспівала, і на студії я наспівала на телефон, потім вислала, потім на студії заграла на гітарі, от так воно народжувалось. З музикою я не сильно дружу. Так. А А це... чи ж тексти, як тато? Так, але зараз якийсь в мене такий період, що мені хочеться переробити його пісні, хочеться перекласти. Багато хто мені каже: ну ти що, стільки пісень його красивих, ну невже вони пропадуться? Ти обов'язково повинна їх перекласти. Не знаю, чи в мене вдасться, тому що ясно. Сенс якийсь пропадає в словах, коли ти перекладаєш. Не хочу сказати, що російська мова настільки багата, Треба, все одно воно гарно звучить, ти знаєш? але буває час, ну, тяжко підібрати слова, там навіть, ну, як ясно, що ти не можеш прямо дослівно перекласти, а якийсь той сенс, що він хотів тою фразою сказати, щоб гарно воно Але знаєш, звучало народна українською. творчість, можна запитати глядачів, хтось допоможе також, бо буває таке, не знаєш, Та як мені допис. багато перекладали, присилали, але я щось, ну, колись ще, я щось на Так. це, я кажу, я не збираюся їх перекладати. Але я от бачу, що ти так неактивно штурмуєш шоу-бізнес. Чому? Чи він тобі не цікавий? Чи туди дуже складно пробитися загалом? Ну, звичайно, складно. Плюс до всього, мій основний вид роботи – це я працюю в міській раді. І в мене такий, знаєш, графік, як не раз там було, приїду в Харків записувати пісню, і мені кажуть: та що ти, та піди позаймайся, та в мене нема часу, мене просто не вистачає часу, тому що після роботи це якісь там мої тренування, дитини тренування, дитина, і в мене не вистачає на все це часу. Якби, знаєш, десь так виїхати, закритись, щоб ніхто не чіпав, можна було б і пісень понаписувати і музику попридумувати, я думаю, що була б не проблема, Ну але так, тому що ти треба відповідаєш за абстрагувати. донечку, виходить зараз. Ти як Так. опікун, головний, основний, так? Зрозумів, ще чомусь мені пригадалася зараз історія з Марією Яремчук, так, Назар Яремчук, її батько також, ну, вона взагалі не пам'ятає його там в 2 рочки, так, він пішов в життя, то Марія теж зараз якісь пісні згадує батька, але її рідко видно. Чи спілкувалася ти з нею, чи твій батько дружив з Назарієм Яремчуком? Я не знаю, ми з нею не знайомі, і я не знаю, чи спілкувався так. Ну, не можу тобі сказати. Дякую тобі за це інтерв'ю. Можливо, ще щось хочеш додати нашим глядачам, побажати. Ну, обов'язково, щоб послухали пісню «Пустили рушники», подивилися відео, тому що воно дійсно світле, гарне, несе якусь доброту у світ. Дякую.